Енергозберігаючі вікна, утеплена підлога і система рекуперації. До ремонту у цьому приміщенні підійшли із розумом та розрахунком. Тут розміщується новий центр енергоефективності. Його відкрили у рамках Днів сталої енергії, аби співробітники консультували хмельничан, як конкретно їм заощадити на енергоносіях. Ми хочемо надавати в першу чергу головам ОСББ, тобто представникам ОСББ. Бо саме на рівні будинку, а не якоїсь окремої квартири, ми вважаємо ефективно вирішувати питання енергоефективності, а також керівникам чи відповідальним особам бюджетних структур, бюджетних закладів щодо того, як правильно утеплювати будинки, які, наприклад, обладнання електричне правильно підбирати, які вікна, які там системи вентиляції, рекуперації, освітлення, тобто всього, що стосується енергоефективності, ми готові надавати. Це просто консультації, а не замовлення послуги, і жодної реклами бути не повинно. Працюватиме центр у будні з 9 до 18. Сюди можна просто завітати і подивитися на власні очі, як працюють енергозберігальні технології. До прикладу, тут встановлена децентралізована система рекуперації. 94% тепла, яке є у вас в приміщенні, воно зберігається тут всередині, нічого не виходить назовні. Тобто, і це, ну, коли ми перераховуємо гроші, це дає суттєвий ефект. І відповідно, у всіх будинках, які утеплюється зараз. Є велика необхідність ставити систему рекуперації, бо немає належної вентиляції, і утворюється пліснява, утворюється грибок на стінах. Тобто у центрі енергоефективності можуть детально розказати про всі нюанси енергозберігальних технологій саме для вашої оселі. Міська влада покладає на центр великі сподівання. Це буде місце, де, я думаю, кожен активний хмельничанин, який прагне енергоефективності, який хоче заощаджувати, який цінує кожну копійку власної кишені, отримує тут максимум знань, інформації, досвіду і дійсно буде допомагати нам, а в першу чергу собі, ставати енергоефективнішим, отже витрачати на енергоносії менше власних коштів. До речі, розташована ця інституція у центрі міста на вулиці Кам'янецькій, 54. Там вже готові надавати послуги хмельничанам, причому безкоштовно. Наталка Бахамент, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».